Як врегулювати ситуацію в східних областях, розповів під час зустрічі з харків'янами Петро Порошенко. В рамках робочої поїздки політик зустрівся з колективом підприємств «Турбоатом» та «Метрострой». Як напружена ситуація вплинула на ріст безробіття в регіонах – далі в сюжеті. Петро Порошенко відвідав першу столицю, побував на заводі «Турбоатом», на станції метро «Перемога», а також поспілкувався з харків'янами. Жителям міста політик розповів про своє бачення вирішення конфлікту на Донбасі та перспективи децентралізації влади. Втім, підкреслив, що найперше і найголовніше сьогодні – це безпека українців. Перша наша ціль – гарантувати безпечність всім, хто живе в Україні, вивести нас із стану воєнної напруженості. Что происходит, когда есть военная напряженность? Люди перестают покупать, и сегодня мы уже видим реальный спад покупательной способности населения. В первую очередь, главная задача – это, еще раз говорю, создание рабочих мест. Кардинальное изменение всего инвестиционного климата. Разом з тим Петро Порошенко закликав до діалогу жителів усіх регіонів країни. На його думку, незважаючи на складність ситуації, українців об'єднує спільне прагнення жити в безпечній і економічно розвиненій країні. Петро Порошенко зазначив, нова влада України повинна гарантувати кожному українцю роботу, безпеку, зарплату та робочі місця, незалежно від того, де він живе і які ідеї сповідує. Уже сьогодні продемонструвати рішительні шаги в сторону європейської інтеграції, реализовать те позитивные вещи, которые подписаны в соглашении об ассоциации, и в то же время не потерять плюсов от экономического сотрудничества со всем миром. Потому что и продукцию завода «Турбоатом» можно будет отправлять на рынки всего мира, и создание единого энергомашиностроительного холдинга, который даст серьезные синергии. Я убежден в том, что это наши общие интересы. Також влада людям має гарантувати захист конституційних прав. Кроком назустріч, за словами політика, має стати конституційна реформа та децентралізація влади. Як розподіляти ресурси, якою мовою говорити і які свята відзначати – ці питання повинні вирішувати всередині територіальних громад. Потрібно також дати людям право самостійно, незалежно від столиці, обирати місцеву владу, вважає політик. Разом з тим Петро Порошенко пояснив, ключовий елемент децентралізації означає, що буде ліквідовано районні адміністрації, створені районні виконкоми і будуть переобрані депутати районних рад, які представляють територію та громаду. Децентралізація не тільки розширить права представників органів місцевого самоврядування, але й збільшить відповідальність кожного чиновника. Таким чином, вважає Петро Порошенко, вдасться повернути довіру людей до влади і врегулювати ситуацію в східних областях.